Університет Короля Данила та коледжі університету проводять набір студентів за різними спеціальностями. Найкращим студентам гарантоване фахове працевлаштування. Абітурієнтам, які отримали високі бали ЗНО 180-200, університет надає безкоштовне навчання. А тим, хто отримали хороші бали 160-180, 50% знижки. Місто Івано-Франківськ. Вулиця Коновальця, 35. Або телефонуйте 71 86 50. Або 068 755 75 75. Ладно, мы в Одинце нет! Ладно, мы в Одинце нет!